Я не легендарный разведчик. Я собирательный образ. Я – це мій підрозділ. І мій підрозділ – це я однозначно. В моєму підрозділі є набагато більш легендарніші люди. І всі їх знають. Знають їх позивні, таких хлопців, як Філософ, КД, Вітязь, наприклад. Да. І противник чув їх в ефірі, ці позивні. І там їх вистачає, це тільки декілька я назвав. Я назвав тих, хто, в принципі, не боїться розголосу, а навпаки, хотів би, щоб хтось набрався сміливості і прийшов до них виясняти відносини. Я не являюся такий легендарним. Моя задача – просто забезпечити цих хлопців. От попіклуватися про них. Скажу, що це тяжко зробити на даному етапі, тому що активні бойові дії, вони взагалі не залишають часу на будь-які формальності. На жаль, так складається, не знаю, як правильно сказати, образ, тому що, можливо, мій позивний частіше за все звучить в ефірі, через то його частіше всі чують. Але моя робота, вона от має приміс адміністративної, такого менеджера середнього звіна. І я ж повторяю, просто хочу, щоб це всі запам'ятали. Не шаман легендарний, там. Я просто особистість, який взяв на себе цю відповідальність за людей. Легендарний підрозділ, який робить себе і робить оцю славу навколо цього підрозділу. Все на цьому. Це от те, про що треба пам'ятати всім, і командирам в тому числі. Ти сильний рівно настільки, наскільки сильний самий слабкий із твоїх воїнів. І коли в підрозділі слабких не залишається, підрозділ – це легендар. Я не звав їх сюди. Ще раз повторюю. Я жив гарним життям. І як і більшість українського суспільства, трудолюбивого суспільства. А загарбника міг кликати тільки маргінал, який палець в палець не вдарить для того, щоб собі щось там забезпечити. Вони зараз на окупованих територіях поліцаї підуть. І які ждуть того шансу, то це шанс на все життя. Щоб якось трошки краще залити. Я до цієї війни жив нормально. У мене було все те, що мені було необхідно для комфортного життя. І як у Висоцького, не помикав, не помикав. Спільний міг був прямим ходів. І гарбник прийшов і забрав мене це. Своїми діями він змусив мене знову собі влаштовувати нормальне життя. Воно в мене було. Я воював на Донбасі, це вже загарбником. І після війни, після моєї війни на Донбасі, вона там не закінчилася, але в якийсь період часу я звільнявся з Збройних Сил. І я от вирішив, що пора намагатись будувати нормальне життя. Тільки я побудував, противник прийшов і знов забрав мене те, що в мене було. Мені ця херня вже надоїла. Тому звертатись до мене до противника я не буду. Я просто буду вдавати до тих пір, поки він не пойме, що треба відстати від моєї країни вже раз. Ми можемо це дозволити, на відміну від росіян. І коли люди, які не мають права навіть слово сказати в своїй країні, які бояться чеченців, і які залякані тюрмами, і які не мають права не те, що на вибір, вони не мають права навіть поскаржитись на те, що їм втюхали. Приходять до мене додому і кажуть, що ми будемо тут наводити порядок, це неправильно, вони це робити не будуть. Я ж сказав з самого початку, ми дуже миролюбиві люди, і ніхто, і ми зовсім не кровожадні, але просто не треба нас чіпати. Моральний стан просто підтримується. У мене є хлопці, які воюють з пораненнями. Вони не хочуть відходити. Тому що вони хочуть більше набити русні. Ну, це звучить так, дивно. Пропагандистсько, мабуть.
але це реальний факт. Хлопці в підрозділі, ну прям такий тоталізатор. Кого більше? На рахунку. Звучить грубо. Але так. Вичився мотивація. Противник прийшов. Ми його сюди не звали. Ми хочемо швидше закінчити це питання. Противник прийшов до нас з мечем. Ми проявимо жорстокість і рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб цей противник від меча й помер. Все. Специфіка зараз війни така, що якихось особливих завдань там, чи спеціальних завдань насправді не видумаєш. У нас у всіх зараз одне завдання – бити ворога всіма можливими методами. Нас врятує в сівні лише жорстокість по відношенню до ворога, тому що, я вже говорив, ворога чисельна перевага. В живій силі, в техніці навіть, там, не знаю, банально більше грошей на оборону, яку вони тратять. Але жорстокість, яку ми можемо проявити по відношенню до ворога, вона от притаманна теж нашій культурі в тому плані, що ми миролюбивий народ. І ми ніколи там не намагаємось, не буде конфліктами, так? Ми всі це знаємо добре, там купу можна прикладів привести, але якщо вже ми почали конфлікт, то все-таки ми будемо його доводити до кінця. Втупили в конфлікт, я скажу так, тому що ситуацію почали все-таки росіяни, вони перші прийшли на нашу землю. Давайте будемо дивитися правді в очі, ми воюємо біля Києва, не біля Москви. От тут немає третього варіанту. Хто загарбник, от треба так дивитися на ситуацію. Неважливо, там Донецьк, Луганськ, це теж наші землі були. І розказувати про якісь там геноциди або про війну визвольну росіян проти українців – абсурд повний. Визвольна війна лише наша може бути, за нашу свободу. Повернусь до підрозділу. Специфіки великої немає. Специфіка полягає в тому, що, скоріше за все, це останній піратський корабель, який просто став на сторону добра. Все на цьому. Немає ніяких там особливих, мабуть, ні рис, ні особливих якихось відзнак цього підрозділу. Це просто люди, які без страху та без там, дорікань беруть і вбивають ворога. І мої хлопці можуть там, не буду говорити похвалитися, але можуть показати приклад в тому, що ворога можна бити. Він так само помирає, він не такий великий і страшний. Про моїх хлопців можу сказати, що це просто відчайдухи. Чи є в них там якісь риси розвідників? Мабуть, це одна із рис розвідника, да? Скажімо так, бути відчайдушним. Чи ходять вони там під покровом ночі? Це давайте залишимо все-таки для ССО. Ці всі питання. Хлопці справляються з цими задачами просто прекрасно. У мене все-таки це більше, я скажу, піратський корабель. Нам не цікаво, який там у ворога прапор. Нам цікаво, що ми можемо з цим ворогом зробити, тому що він наш ворог. Оце і є специфікою мого підрозділу. Через то образ росіянина як ворога, він сформований завдяки їм же. І просто люди включаються дуже легко в боротьбу, тому що їм не потрібно там пересилювати якісь бар'єри. Вони просто чітко знають, що він росіянин загарбник, він прийшов на нашу землю. Ми на нашій землі, це Київщина на даному етапі, так. І якби, наприклад, я був десь під Москвою, я б теж, мабуть, відчував дискомфорт. І теж, мабуть, був скований в своїх рухах чи в емоціях. На даному етапі ми б'ємо їх там, де ми виросли. І через то тактичне право в нашому боці. Це просто робота, вона повсякденна, не рутинна, на жаль. І, на жаль, вона повсякденна теж, тому що все-таки війна – це завжди поганий момент. Бій на Гостомельському стекольному заводі – це робота мого підрозділу. Не лише там були ще хлопці з інших структурних підрозділів, і за це їм велика дяка. Щасливий був працювати разом з ним.
ще декілька підрозділів із сил спеціальних операцій було. Прекрасні хлопці. От наша кооперація, ця гримучість місць, вона дала нам можливість просто... Ну, насправді було жорстоке таке побоїще. І, можливо, якби не цивільні, яких от перед цим мінометним обстрілом було поранено і вбито, то, можливо, ми б і взяли пленних. Але на той момент, коли вони от, заїхали на цих БМДхах на блокпост, бажання брати полонених не було ні в кого. Противник, як завжди, мабуть, понадіявся на силу своєї зброї і на повному ходу вирішив штурманути імпровізований блокпост, який там був розвернутий. Вони не знали, що нам в голову перед цим прийшла така дивна ідея. На те перехрестя вийти саме тими силами, які там були. Він їхав заряджений, він знав, що ми там є, перед цим були обстріли. Скоріше за все, не подумали, що там стоять непідготовлені війська. Але хочу просто підкреслити, що непідготовлені значить немотивовані. Хлопці з територіальної оборони роблять на чистому ентузіазмі такі речі, що багатьом спеціально не знали. Повернемось до того бою. Вони просто маршем, це ті речі, про які я говорив про Радянський Союз, маршем на БМД по походному на повній швидкості залучили на блокпост. Ну і там вже почався такий своєобразний, я ж кажу, тоталізатор, бо БМД на всіх не хватало. І таким чином їх набили там ще 11 штук. Одна БМД, вона, мабуть, працювала. Момент, який я буду носити з собою до кінця, не знаю, там, пам'яті своєї, чи до кінця там якогось. Не хочу сказати до кінця життя, тому що я забуду швидко про них, вони мені по барабану абсолютно. Мабуть, до першої серйозної п'янки. Коли одна БМДха, на якій вбили десант, який сидів зверху, і вона з Міханом од'їхала, ну, заїхала аж за магазин, там, за перехрест. І просто не знайшлись пацанів, які... Ну, то що не знайшлось? Ніхто не захотів туди йти так далеко, щоб добити той екіпаж. Типу, і звідти потім привели пленну. Такі дивні факти, які просто... Типу, ну, виїхала, та й виїхала. Та ніхто звідти не стріляє. Ну, стій собі там, типу, потім розберемося. А така була ситуація. Ну, і був момент, такий досить дивний, мабуть. Чи героїчний зі сторони противника. Це пара чоловік, які оборонялись в окопі. От вони впали з БМД і збили їх. Ну, типу, от весь бій взагалі. Противник приїжджає на БМД на опорник, ну, на перехрестя. Ми його там нищимо. Хто виживає, тікає далі по перехрестю і починається стрілковий бій. Починаємо їх просто добивати, хто залишився. На цьому, ну, в принципі, два бойця противника, вони впали в наш окоп, і там був такий бій прямо на короткій дистанції. Ще пам'ятаю, двоє чи троє, які з іншої сторони вулиці хотіли, ну, не знаю, що вони хотіли зробити, вони просто перебігали від магазина до магазина, там фларки такі. І маневр мені був зовсім незрозумілий, тим більше з тактичної точки зору зовсім нелогічний. Від підбитої машини тікати в сторону наших позицій, не знаю, ну, уточнити ми їх вже не зможемо. Ну, з цікавих таких моментів, да, для історії, це коли один з моїх бойців підняв трофейний РПК, і солдату противника він розрядив одним зажимом, ну, просто солдата. І видно було, що от у них досить непогана якість бронеплит, тому що іскри летіли так. Весь от магазин, який летів йому в груди, іскри летіли як от сварки. Прикольно виглядало. Момент такий так закарбувався в пам'ять. І, звісно, солдат противника загинув, але от, я б сказав, з фейерверку. Ще був один момент, який треба, мабуть, це таки теж озвучити. Це один з механів противника на БМД.
це одна з перших BMD, яку підбили, попала РПГ, попала і в десант. Десант весь загинув у цій машині. І коли ми проходили вже, зачищали цей блокпост, я звернув увагу, що люк механіка закритий. На всіх машинах остальних він відкритий, а цього був закритий. Я ще мимоволі зразу на думці про те, що там механік всередині. Але виковирювати його звідти було якось нелогічно. Просто не було часу, там екшен. І от я ждав, коли він почне так втримав собі цей момент там, десь в голові, що там механ якийсь сидить. Ну я взагалі надіявся, я потім його звідти там виковирити, коли бій закінчиться. Але в якийсь із моментів, коли все так стихло, вся БМД почала розвертатись там на блокпосту. Типу він намагався втікти. Йому ще вслід накидали РПГ, і вона так горячим таким клубком понеслася в сторону своїх військ. Можливо, Міха навіть вижив. Не можу нічого про це сказати. І скажу, що це добре, що він вижив. Він їм розкаже, що відбулося. Одна із таких, мабуть, нелюдських ситуацій далі, яка відбулася, це те, що у нас не було часу розтягувати того по-російськи. І вони погоріли в БМД. З гуманної точки зору це неправильно. З точки зору, мабуть, ведення війни, у нас реально не було часу. Якби був час, ми б склали їх окремо. Вони змогли б їх забрати, там, батьки змогли б їх поховати. Ну, а зараз, я думаю, їх просто поділили по кучках, по весу приблизно. Та й все на цьому. І так вони поїхали в цілках. Тож не гуманний момент, я з цим згоден. Ну, часу не було, на жаль. Дуже багато місцевого населення було закатовано і знищено противником. І там, не знаю, можна читати там російську пропаганду, так, слухати їх і розуміти, що вони говорять про те, як вони рятують людей чи ще щось. А можна просто доглянути правді в очі, поспілкуватися з людьми, які вийшли по гуманітарних коридорах, або подивитися якісь адекватні. Та, там. Я не говорю про те, щоб подивитися все вживу. Мені, на жаль, довелося бачити загиблих цивільних осіб. І мені довелося бачити і знати деяких людей, яких вони закатували. Наприклад, як мер Гостомеля. Людина, яку я знав його 2 дні особисто. На жаль, зараз його вбили. Вважаю, це... Звісно, це злочин військовий, але... От на рахунок цивільне населення, їм напрочуд тяжко допомагати нам в зв'язку саме з цими обставинами. І не дивлячись на це, цивільне населення просто веде боротьбу з усіх куточків. Це великий подвиг, мабуть. Це, мабуть, речі, про які говорив там Тарас Шевченко, да, коли кайдани порвіте. Люди з усіх кутків, там, хто мав втікти, той втік. Хто виїхав, той виїхав. Залишились ті, хто збирався боротися. Десь підсвідомо, в глибині душі він собі це відчував, що я буду боротися за свою країну. От і як той же мер Гостомеля, так він прийшов, коли побачив перший раз нас, він прийшов і сказав, я буду з вами разом боротися. І я відчуваю глибокий сум за те, що ми не змогли забезпечити там, евакуацію його, або не змогли забезпечити йому таку можливість, щоб він вижив. І кожен раз, коли якесь із міст там залишається під окупацією, то більше за все відчуваю в собі оцю, мабуть, такий болючий якийсь жаль за цивільне населення, за закатованих. Ну, не буду там про якісь слухи чи ще щось, просто по факту. Там розстріляні машини цивільними і поранені цивільні внаслідок обстрілів. Там. Я особисто давав допомогу. І один із наших офіцерів, він би міг це підтвердити. Давали допомогу цивільним, які отримали осколки і поранення. Противник. Він вірний традиціям Радянського Союзу, швидше за все. І
Ви там, конечно, традиція Союзу. Закидає нас просто м'ясом. В усіх смислах цього слова. Що сказати якусь оцінку його тактичним навичкам, чи там, мабуть, стратегічним якимось планом. Треба трошки, мабуть, ширше дивитися на ситуацію, але стратегічно план цікавий, я б так сказав. От тактичний рівень залишає перевагу на нашому боці, слава Богу. Тому що тактика приїжджати і вмирати, вона, ну, нас влаштовує. І, типу, я бій не міняв. Так, серед них попадаються там духовиті екземпляри, які воюють як останній раз. Але в основній масі своїй ведуть себе досить примітивно, я б так сказав. Не знаю, чим це зв'язано, можливо, з тим, що більшість військовослужбовців супротивника – це молоді пацани, там, молоді контрактники. Можливо, це є фактором. Але атакувати там колонами в лоб, не знаю, на що вони розраховують. Можливо, сказується в той факт, що вони на чужій землі. Їм тут все заважає воювати. Вони не мають місцевості, вони бояться людей, кожного шороху. Можливо, це факт. Тактична перевага, вона все-таки на нашому боці. Перевага в уміннях та навичках на нашому боці. Тому що ми, при всій повазі, ми не сирійці, ми не воюємо в піжамах. І якби 8 років все-таки не вчились. 8 років ми все-таки тримали в голові думку про війну і про війну саме з Росією. А ті, що там вдалося взяти от, в боях в Гостомелі, це діти там по 19-20 років. Я бачу їхнє обличчя, і я розумію, що якби його запитали, отак ви поставили їх там взвод переді мною і спитав, будете з ним воювати? Вони б сказали ні, я впевнений в цьому. Їх просто ніхто не спитав. І це ще одна риса їхнього характеру. Вони бояться своїх командирів, свого царя більше, ніж супротивника. Момент, який нам треба врахувати. От тільки ми переломимо цей страх, щоб не нас бояли більше, ніж їх, тоді нас чекає якийсь успіх оперативний. Вони бояться заградотрядів, бояться сісти там в тюрму в Росії. Тому що як нація, Росія трохи себе підіщерпала, я так вважаю. І вони досить цікаво культурні, культурно цікаві люди. І досить, я б сказав, насищені ментально люди. Вони мають якусь культуру, яка, в принципі, могла стати для них якоюсь опорою. Біда тільки в тому, що вони не хочуть цього робити. Через свою лінь люди отримують там по 9 класів освіти, ТТУ, ще якісь речі. Йдуть потім в армію, тому що це хороша соціальна гарантія. Типу там варіанту небагато. В армію, в тюрму або десь різноробочим. І все. І піти в армію, підписати там контракт на 3 місяці, приїхати в Україну повоювати. Це херовий план, типу, як показує практика для них. Вони б могли, мабуть, не робити цього, якби мали вибір. Біда в тому, що вони його навіть не пробують перед собою поставити. Досить низький соціальний рівень, досить низький рівень розвитку, хай би так. Все-таки особистостей. Там моральних якихось бар'єрів у людей немає зовсім. Ну, типу там, гвалтувати, відбирати майно і всі ці речі. Дуже часті випадки саме такої поведінки гранати відношення до цивільних. Тому що немає в них моральних блоків ніяких. Бути цивільним на окупованій території – це все одно ризик, тому що тобі бачить партизана. У страху очі великі, солдат противника в кожному пищі бачить ворога. Я думаю, так трошки, що це відсутність будь-яких моральних блоків. Вони так звикли жити. Річ, яка зараз нас єднає, українців, це той факт, що ми розуміємо нашу відмінність від росіян. Вони представники Орди кочевої, в якої тільки сила, тільки наживо,
до ІБЖ, такі речі. І зараз воно проявляється. Така ментальність вона виходить на перший план. Мені доводилось, і особисто мені, і моїм людям доводилось брати участь в бою з, я так думаю, на мою думку, що це один із спецпідрозділів ВДВ. І кому ж, як не спецназу ВДВ, ходити там з СВДС, АО чи АПБ, як хто любить, ВСС, тобто така досить специфічна зброя, так? Чи бились вони відчайдушно? Так, бились вони відчайдушно. Чи бились вони там, достойно звання спецназовця? Не знаю, вони вмерли так, як і звичайні ВДВшники. Типу, ну просто вмерли. До цих пір там лежать. У них є пісня, там написав Тимур Мусараєв, ця пісня про «Мама, приїжджай, мене забері». Ніхто не заважає, заберіть, приїдьте, бо вони там вже 3 дні лежать. Мабуть, вони підготовлені. Мабуть. Просто вернусь до попереднього питання, моїм пацанам похеру, підготовлені вони чи ні. Вони просто їх вбивають. Я вже говорив, був спецназ ВДВ, були просто десантники. Я так розумію, вони розбараховували гостомельську частину нацгвардійців, бо ходили в наших касках, в наших носках, ЗСУ, в нашій натільній білизні. Дивний такий момент. Вони, ну, мені здавалося, що вони мають бути забезпечені, тому що, наприклад, зброя, там, яку вони використовували, ВСС на СП-9 патронах, досить, ну, така новітня типу, річ. Засоби спостереження були досить непогані, там, типу, легкі ночники, ну, досить якісні речі. І при тому, при всьому, брати наші термухи, наші носки, можна було придумати набагато гуманніший спосіб, попросити, ми б вас і так зігріли, типу, посади, наше було так робити. Попросили б, я вам відправив би живими походили б в нормальній термухі, блять. Наше було приходити за нею в Гостомель, щоб потім померти. Ще були морпіхи. Нічим вони не відрізнилися від десантників. І, мабуть, все. Поки інших мені не довелося вступати в бій з іншими. Так, візуально я бачив там різне. Бачив в чорній формі, в цих автозаках. Уже 200-ті я їх бачив. Вони, хтось до мене постарався в тому напрямку. Не знаю. Ходять там різні слухи, що це альфа, не альфа. Я думаю, що це розгвардійці, чорна форма, там характерні 9-мм калаші, так називають Вітязь. Типу, це характерна зброя для їхніх там ОМОНів, Розгвардії, таких речей. У принципі, це навіть було тяжко, бо вони там всі обгоріли досить непогано. Не знаю. Чи були це кадирівці там? Мені здається, це взагалі питання. Я некоректне, тому що типу ворога немає обличчя взагалі. Він ворог і ворог все на цьому. Хай там будуть, хоч я не знаю. Хоч будуть білокурі, там, блондіни в голуболазі до одного місця. Ворог і не ворог. У нього немає обличчя. Кадирівці страшні. Ну, вони мають пам'ятати свого першого лідера, реального лідера. Добре, не першого, в них лідерів вистачає. Там історія досить цікава і досить героїчна історія країни. Але вони мали би пам'ятати свого першого президента, Джохара Дудаєва. Він тоді весь світ тримостарів. Я ж невідомка, є інтерв'ю, так, він сказав, що не дай Бог вам розлітити українців. Вони не вміють зупинятися. Чого не послухали вони його, я не знаю. Чого прийшли сюди? В чому слабкість кадирівців? Це в тому, що вони продалися. Вони продали свою віру, вони продали свою країну, вони продали свою ідею. Вони просто продалися. Вони почали торгувати совістю. Люди, які так роблять, вони апріорно слабкі. Воювати з ними страшно. Не знаю, в них така сама кров, така сама плоть, як і останніх людей. Їх закривають такі ж бронежилети і носять таку саму зброю, як і інші. Їх ідея програшна. В них ідея, вони воюють там, за Рамзана, воюють за президента Росії,
Ну, слабоватая идея для того, чтобы оставили. Я ловлю за свою незалежність. А ще я мщу тим, хто причинив зло моєму народу. Мені здається, це трошки сильніша ідея. Чи можна їх вбивати? Та їх треба було. Багато. Вони на даному етапі стали загарбниками своєї країни. Чи живе там народ добре, чи ні? Ми можемо запитати, мабуть, сам народ. Слава Богу, ми можемо це зробити, ми можемо запитати народ, чи ні, як вони живуть. І катування жінок, викрадення сімей, як це було останнім часом. Це зцікава річ, я тебе скажу своїми словами. Ну, типу, викрасти сім'ю для того, щоб їх катувати, повпливати на когось із там, критиків чи ще щось. Це взагалі не по-морськи. Це навіть не. Ну як можна розказувати про великий народ, там, про всяку звитягу, про якісь воїнські почесті і при тому катувати жінок? Присилати відео. Ми можемо там спитати, це ж не секрет, там, Хасана Халітова чи Томсо. Просто задати питання в онлайні їм, типу, вони розкажуть про те, що робили з їхніми сім'ями. І стидоба їм за те, що вони не продовжили боротьбу після цього. Так, цей народ на даному етапі поважати можна тих чеченців, які вийшли там, в Європу, не знаю, чи в інші країни світу, і продовжують боротьбу. От їх можна поважати, не боятися, ні, поважати. І з ними можна взагалі там подавати їм руку при зустрічі. Чи треба боятися тих, хто залишився там, піддався цьому гнету? Ні, боятися їх не потрібно абсолютно. Можна їх трошки жаліти. Оце можна зробити. Взагалі саме от я залічу. Моя така думка, да, що жалість це досить такий. Як правильно. До жалості ще треба прийти. Ще треба змусити себе когось пожаліти. Ти маєш знайти в собі аргументи, чому ти жалієш цю людину, так? Ну, типу, чим ця людина гірша за тебе? Чого ти її жалієш? Так от їх можна жаліти, вони гірші тим, що вони продали свою ідею. За бабки, так, так там, процвітає місто. Можливо, це хороший момент. Можливо, так і треба було поступити з Росією. Вони з ними домовились і качають з них гроші. Це чи ні? Чого ні? Росія платить їм дань, вони тримають цю Росію в страху. Це хороша ідея. Нічого поганого в цьому немає. Але при тому, при всьому, там, клястися в вірності людям, які дві війни провели проти вас, які після Другої світової війни виселили в степи Казахстану більше 4 мільйонів людей, які катували, вбивали твій народ, і зараз там клястися йому в вірності, при цьому не завершивши ні акта відомщення, взяти, коротше, відкупитися від проблеми, взяти грішми за життя своїх, за життя свого народу, ну, мені жалко їх. Саме цьому, більш нічого іншого не відчуваю. І ще раз повторюю, що мені дуже прикро, що той рівень, який був чеченським народом побудовано після двох чеченських воєн, росіянам вдалося звести на нівець. А йти там якихось своїх прихвисні, свої сфери впливу, грошах домовитись і перекупити ці гроші. Можливо, якщо б питати, нам намагатися проаналізувати, можливо, зіграла роль театральність. От фільм присутня деяка театральність цього народу, вони люблять, що це виглядало так пахнуть і красиво. Старі поваги до ворога, оцінювати ситуацію, мабуть, здраво. Ворог, він може бути в моєму розумінні, ти можеш бути там воїном, там, солдатом, як кому більше подобається, коли ти захищаєш свою країну. Коли ти все-таки береш береш участь в завданнях, в операціях, які спрямовані на захист суверенітету і на захист народу своєї країни. Коли ти приїжджаєш в чужу країну, якщо ти там не говорив про навчання, то скільки б ти не було років, 19, 50,
ти розумієш, де ти знаходишся. Ти прийшов як загарбник. А тут вже повага пропадає. Доки вони на своїй землі, на своїй території, доки вони там тренуються, беруть участь в якихось змаганнях, захищають самі себе, воюють з терористами, нехай навіть так. Тут ще буде якийсь відсоток поваги. Коли вони приступили лінію, взяли в руки зброю, направили її в мою сторону, не буде розмови про повагу, не буде ніякої. Буде просто холодний розрахунок. І скажу, ще показали, в принципі, мої бійці. Їх ніхто не готував до такого моменту, ніхто їм там не вкладав в голову якісь ці наративи. Хлопці просто от всі одностайні в цій думці. Прийшов як ворог на мою землю. На цьому всі розмови закінчились. Тебе просили по-людськи, з того намагались поговорити, врозуміти тебе. Не буде ніякої іншої розмови, то тоді будеш поважати сил. Скільки нам стане снаги? Чи вистачить у нас духу? Так, вас вистачить. І чи буде поважати противника колись потім, пізніше? Ну, тих, хто покається, і тих, хто допоможе подолати ту кризу, яку вони створили, можливо, дозволив би їм залишитись живими. На цьому це і буде моя повага. Я не хочу нікого там ображати, я не хочу ні до кого приходити до дому. Чи хочу я піти воювати в Москву, чесно кажучи, великого бажання такого в мене немає. Я не збирався б знищувати їх там до останнього коліна всіх. Це вони самі прекрасно з цим справляться. То просто болото, яке не хочеться ступати ногами. Я не хотів би прийти до них додому там, і просто зі зброєю в руках. Бо це, на мою думку, ганебні вчинки. Але чи буде їх вибивати всіх, які залишились тут? Так, до останнього. От всі, хто прийшов сюди зі зброєю в руках на територію України, вони мають загинути. Це однозначний факт. Фарт. Так, він присутній, це однозначно. Я просто вірю в те, що Бог на нашій стороні. Ти знаєш, великі речі, мабуть, кожен собі тримає їх. В глибині душі, кожен знає такі моменти, в кого вони є, в кого немає, в кого вони ще будуть. Не знаю, це якась така сакральна річ. Сказати їх словами не можна, але кожен типу для себе розуміє. Росіяни там моляться, вони його обважають, просто фільм «Брат». Так от хай вспомнять, взагалі, згадають, за що там головний герой цього фільму, що він боровся. Яким він там був, по факту. Він теж був військовий, ти за щось боровся. За правду. Це його слова. У кого правда, то ти сильний. Правда у нас. Сіянам важливий не сам, там, не назва міста, так. Для них вони навіть не знають, як воно правильно називається. І цю територію вони з першого разу на карті не покажуть. Їм можливий вихід на місто. Все-таки оборона тримається по річці, якщо ми візьмемо от цікаву таку історичну паралель. Наратив російського народу як приємника, переможця в Другій світовій війні, там, великі вітчизняні, як вони люблять це називати, да? Типу, це їх перемога, там, Союз переміг, Росія продовжує традиції. Так от зараз оборона Києва проходить по Київському укріпрайону. В тих місцях оборону Києва тримали наші предки проти фашистських загарбників. Прикольно вийшло. Зараз точно таку саму оборону Києва проти людей, які себе називають антифашистами, але по факту методи і способи війни приміняють навіть гірші, ніж приміняли фашисти. Цікава така історична паралель. Оборона відбувається реально по Київському укріпрайону, так. І що хочуть зробити росіяни, те, що хотіли зробити нацистам Росії, да? Гітлерівська Германія, да, можна як їх хочете називати. Але ототознання Росії з Гітлером не називає такий, типу, істеричний крики. Таке, як буде тут подивати. Роблять точно те саме, намагаються вийти на оперативний простір для здійснення маневру і взяти Київ кільце. Для цього їм потрібно прорвати оборону на тій ділянці фронту.
буде це під мужчином, чи буде це десь під вишгородом, ну, під людьми, там, грубо кажучи. Це невелику роль грає. Вони просто тикаються зараз, як сліпі котята, і пробують знайти, де вони можуть кинути помпони, перейти річку, тримати плацдарм. Все на цьому. Що сказати нашому народу? Та не треба боятися противника. До речі, прийшов я лізу до тебе, ти ж. І вбити тебе жалко. До речі, ну, доїв тебе. Треба щось тобою. Таку треба. Так треба себе до них відносити, типу, хлопців. Якщо він зараз піде, то там. Ми вас трошки ще вб'ємо, щоб віддячити вам за ваші діла, і все, більше навіть не буде. Ну, якщо ви не підете, то ми вб'ємо всі. Просто тому, що вже надоїлося тягане. Все.